Із задоволенням представляємо вам нашого наступного гостя. Це Денис Мінін, і ви, мабуть, знаєте його як президента Всеукраїнської федерації воркауту. Але зараз Денис – доброволець, пілот підрозділу аеророзвідки. І ви зараз військовий і прийшли до нашої студії. Дуже дякуємо, що знайшли можливість і час. Отож, Денис, привіт. Да. Як справи? Вітаю. Як дякую за запрошення. І зараз будемо говорити, мабуть, більше про військову службу, так, про те, як зараз воюється і що можна сказати про те, як дружина сприйняла, як діти відреагували на те, що ось ти пішов добровольцем служити. Ну, звісно, що я не народжений для війни, це такий вже мемчик пішов, і в мене в паспорті такої крилатої фрази немає. І тому дружина, як, ну, звісно, дружина не хоче, щоб я був на війні, дружина хоче, щоб я був вдома з дітьми і займався улюбленими справами, сімейними справами. Ну, звісно, що кожна родина не хоче, щоб їх близький воював. Це нормальний стан будь-якої людини, будь-якого українця. Ну, є інша сторона, коли немає іншого вибору. Треба. І треба, а хто це буде робити, якщо не ми? Ну, я взагалі вважаю, що чоловіча стать в Україні, всі повинні якось бути причетними до бойових дій. Або ти допомагаєш, або ти воюєш. Іншого вибору немає. Ну, ти знаєш, я бачила, ось як твоя дружина радо спілкується, яка вона щаслива, задоволена. От просто в неї світяться очі, це говорить про те, що вона тебе підтримує повністю. От на всі 100%. От і коли вона почула, і як вона сприйняла, що ти йдеш? Чесно кажучи, вона не знала, що я буду йти, і я трошки там хитрощі. Так, я з хитрощі були, вона не була в Україні, вона на початку війни поїхала за кордон разом з двома моїми дітками, двоє хлопчиків, і півтора роки там була, і звісно, що я їх відправляв задля того, щоб просто вони були в безпеці. Я не казав, що я готуюсь, я не казав, що я там проходжу навчання. І я не хотів, щоб це була така нервова ситуація. І, ну, я зберігав психоемоційний стан дружини і взагалі сім'ї. І потім вже вона дізналася з соцмереж, коли ми там виконували бойові завдання. Ну, так вийшло. Денисе, знаєш, ну я постійно дивуюся, от і тобі дивуюся взагалі, тому що ти можеш це зробити. Ну, ти знаєш... Але вона сприйняла. Вона сприйняла, ну, і вона підтримує. Ну, куди їй дійматися? Ну, вона сприйняла. Звичайно, вона знає, що ти інакше не міг. От і все. 100%. Я думаю, тільки тому так сталося. 100%. Як там? От Світлини ми зараз покажемо. Покажемо, що там не мед, там дуже важко. Там страшно і страшно і за себе, і страшно за хлопців, які поруч, за людей, які там залишилися. Ну, все страшно. Але що вдалося? От що ти для себе зрозумів і що зараз можеш іншим сказати? Романтики там дуже мало. Це пекло в повній його прояві. Там дуже тяжко, там моторошно, там смерть навколо, повсюди і завжди, кожну секунду. І от ті всі ці ролики або відео, або фото, там, знаєте, котре ми там вивантажуємо в соцмережі, це ж ми вивантажуємо те, що можна. І не завжди ми можемо знімати, там, коли там дуже спекотно. Тому це може здатись на перший погляд романтикою. Романтику війни, все у нас гаразд, там, ми там, да, нищимо рашистів, але реалії війни вони зовсім інші. І тому треба бути реалістом, коли ти навчаєшся, коли ти йдеш на війну, ти повинен розуміти, що це ризики, і це нормально. Ну, тобто, якщо ти не будеш готовий, якщо ти не будеш там боятися треба, задля того, щоб вижити. Але це той страх, Не той страх, коли там, знаєш, це я не піду, там, це страх самозбереження. Самозбереження. Дякую. Це страх самозбереження, і це повинно бути у кожного військового. А якщо резюмувати, що як там, ну, дивіться, є одна проблема. Нам не вистачає вмотивованих військових. Все інше в нас є. Ну, ті, які приходять, от яких притягли, отак скажемо, так? Ну, зараз це вже той етап, коли справді вже притягують от тих людей, які не хотіли і не будуть. І вони взагалі ніколи не були вмотивовані, вони хотіли втекти, але не вдалося.
От що робити з такими? Як взагалі змогти, ну, переламати? Як дати можливість людині зрозуміти, чи це взагалі можливо? Я б це питання розділив на два пункти. Перший пункт – це я ніколи не стикався, тому не можу критикувати або там обговорювати тих хлопців, котрі не вмотивовані. Я з такими не стикався, тому що я сам доброволець, і всі, хто мене оточують, вони добровольці. Тобто самостійно пішли і там виконують бойові завдання, повні мотивації, там з розумом справи, тобто вони знають, що роблять. Тобто вони фахівці своєї справи. Тобто ми там залучені до аеророзвитки, коригування і ударними БПЛА, тобто ми б'ємо великими БК там і різного калібру. І всі хлопці там, хтось відповідає за мавіки, хтось за FPV, хтось за антени, хтось за зв'язок там і інше. Є друга складова. От ті хлопці, з ким ми не стикалися, як вмотивувати? Все дуже просто. Дивіться, на війні не кожен повинен бути на нулі. А іноді в мінус треба заходити. От наша така робота, що нам іноді треба в мінус зайти, тому що у нас, ну, потрібна пряма відомість і треба виконувати бойові завдання, щоб якісно це зробити, там уразити якусь там броню або якийсь бліндаж там з ворожою піхотою, треба от прям дуже близько підійти. Але ж зауважте, що, ну, я хочу зауважити, що не треба боятися. Є там друга лінія оборони, третя, це я, до речі, для тих, хто боїться. Третя лінія оборони, є там тил, є спорядження, там займатися спорядженням, є кухня, є водій, не обов'язково там Бредлі, там Хамві, будь-якої там броньованої машини. Тобто, якщо ти боїшся в ноль, дуже багато роботи, дуже багато професій на війні, де ти можеш не ризикувати своїм життям. І все, ти будеш допомагати країні 100%, ти будеш корисний 100%. Тобто і не кожен військовий там бере автомат і, як це там зараз в інтернеті дуже там багато всього, там, цих відеороліків, матеріалів, коли там ти штурмуєш посадки. Ні, тебе ніхто на м'ясо не пошле. Це все балачки, це все рашистське ІПСО. І це все просто, от, ну, маразм в чистому вигляді. Я жодного разу, от скільки я був на багатьох напрямках, жодного разу не було такого, що прийшов новобранець, його одразу там з автоматом в м'ясні штурми. Такого не буває. По-перше, він поки не пройде навчання, його не допустять нікуди. Більш того, навіть побратими, з ким він піде, якщо він не навчений, його не візьмуть. Ну так, щоб це там ж не для казав, них вже буде там тягар, ну звичайно. Щоб там не казав командир, щоб там не казав ротний, ну такого не буває. І тому це все, от ці балачки в соцмережах, в Фейсбуці, ці срачі всі, це все від того, що просто люди закриваються цим срачем і хочуть себе там вберегти хоч якось. Просто від маски. Я не піду, тому що там є снайштурми. Ну, а чому не піду? Ну, якщо чесно, отак от, просто, не піду. Не піду, тому що, може, не всі й бояться. Не піду, тому що, ну, просто от нічого не хочеться робити взагалі. Я не хочу критикувати цих хлопців, тому що у кожного своя демотивація, там, чому він не йде. Але те, що я бачу, там декілька факторів. Перший. Спрацювали рашистське ІПСО. Угу. Вони в цьому напрямку працюють дуже гарно. Тобто вони розповзюджують таку історію, що там оці м'ясні штурми, що там немає спорядження, там немає броні, каску не видають, окуляри не видають, зброя погана. Це ж неправда. Це ж брехня в чистому вигляді. Все там дають. По-друге, є хлопці, котрі в принципі не готові, там, ну, не можуть бачити кров. Там, ну, все буває в житті. Різні, там, психосоматика і інша, там, психологічний стан інший. Ну, теж таке буває. Ну, я ж вже відповів на це питання, якщо можна бути на третій, там, четвертій лінії оборони. І ще дуже багато факторів, чому люди не йдуть. Там дехто відмазується, що там, а хай влада йде воювати. Дивіться, ну, я ж пішов воювати не за владу. Я же пішов воювати за свою сім'ю, за свою землю, за своїх рідних. Я не хочу, щоб в моє місто Дніпро дійшло це все. Я не хочу, щоб мої діти знов тікали за кордон. Вони повернулись, вони тут, і якби я хочу їх вберегти. Є багато складових, чому я воюю, але точно не за владу. Влада змінюється. І взагалі, от хто каже, я не хочу воювати за владу, а ви за кого голосували? Ви ж її і обирали, тобто це ваша провина. Оце критика влади – це перенесення відповідальності на владу. При чому тут влада?
Ну, взагалі, це... українці насправді то дуже розумні люди, які знають, що потрібно і як. Але просто ми зараз зіштовхнулися от із таким теж. Це так гостре таке питання, яке потрібно вирішувати. Як швидше ми його вирішимо, тим більше шансів у нас зробити те, що ми можемо, і те, що нам потрібно зробити. Якщо отак от просто оцінити ситуацію, як там? Ну, я маю на увазі з військової точки зору, з військової позиції. От у вашому тому напрямку, якому де ви є? Ну, останній напрямок у нас був найтяжчий, це Красногорівка і Авдіївський напрямок. Тобто там майже котел, ну все ще не котел, там ми добираємося, гаразд, там ми тримаємо. Позиції тримають і 47-ма Магура, і дуже багато суміжних підрозділів, і президентський полк. Ну, тобто багато хлопців, котрі там зараз разом з нами. Але ворог навчений. Це не початок війни, я гадаю, вже це не та секрет. Всі це розуміють, чи чмобіки вони там. Вони є. Звісно, що дуже багато там дійсно нам'ясні штурми відправляють от ворог там цих самих зеків. Тому що от саме наш підрозділ брав в полон, тут українець, Гаурнітай, це мої побратими, вони брали в полон от просто от пачками, це виключно 100% всі зеки були. Жодного військового не було. Тобто вони без досвіду, без мотивації, але... Вони ж стріляють. Вони йдуть, вони м'ясо, але вони стріляють. І деколи це приносить нам теж урон. І тому, це, якщо коротко, ворог навчений, в них є всі засоби для того, щоб знищувати нашу землю. Але чому ми не програємо і не програємо? Тому що ми вмотивовані, а вони ні. В них є тільки два пункти, чому вони йдуть на війну. Перше – це гроші. Це на першому місці. Все дуже просто. І друге, це пропаганда рашистська, котра там повністю нав'язує рашистам, оцім рабам московитим, що вони кожен день вбивають хохлів, вони кожен день захоплюють дуже багато там міст. В них все там гаразд. В них картинка, от у нас вже немає авіації, немає зброї, немає, ми просто от бомжі з палками. Тобто, і вони так працюють, що сидить такий реп у Чеші там, десь на болотах, ну, такий ніщеброд. І каже, ну, я ж такі гроші ніколи не бачив, а ще і в нас все гаразд, я піду вб'ю хохла і все буде гаразд. Але ж справа потім інша. Ну, вони вже потім на бойових дізнаються, що війна зовсім інша, і, ну, а вже діватися нікуди, їх там розстрілюють ззаді. Ну, це дійсно правда, їх розстрілюють, їх вбивають свої вже, якщо вони не йдуть на... Ну, коротше, якщо коротко, це так, і там... На бойових дуже тяжко. Я б, знаєте, що хотів сказати? Чого нам не вистачає там? От дуже багато, нам дійсно не вистачає БК артилерійських. Нам дуже не вистачає розвідувальних дронів і ударних, саме FPV. Ну, зараз більш-менш їх вже більше надходить. Але нам не вистачає підтримки тилу громадських. Оце все, що зараз відбувається в мирних містах. Повне розслаблення і тотальна вообще зневага до військових. Просто от порівняйте, що було на початку війни. Яка була увага до військових, яка підтримка була, скільки донатів було і скільки було об'єднання. Не було отих срачів. Ну так, Денис, а може, дивись, може і виснажились уже всі. Ну, я маю на увазі, і військові, і так. Волонтери. Тобто вже, знаєш, така от зараз позиція, що... Ну, я вже віддав багато, так? Може, хай хтось буде віддавати. Або, ну, така позиція є. Або, можливо, люди просто вже втомилися. Ну, ми теж не можемо теж про це не говорити. Та всі втомилися, так. От що, уявіть, думаю, що робити от зараз, на цьому етапі? Я приклад наведу. Уявіть, військовий втомився, каже, та я пішов, і всі пішли. І що буде в Дніпрі? Та що все. Буде в Запоріжжі? Так, що буде в Миколаєві? Що буде в Одесі? Просто не буде цих місць. Ці міста повністю будуть як Маріуполь, як Мар'їнка, як Бахмут і те, що зараз перетворюють Авдіївку. Тобто міст немає, це вже взагалі не підлягає відновленню. І це буде з нашими містами. І ще раз кажу, як я на початку нашого спілкування сказав, є тільки два варіанти. Або ти воюєш, або ти допомагаєш. Що, в чому полягає допомога? Ти повинен працювати, сплачувати податки. Ти повинен донатити, ну, хоч щось з цих пунктів, хоча б один якийсь робити. От і все. Там на одного військового на початку війни потрібно було там 10 громадських, зараз там 6-7. Ну, це соціологія,
класична статистика. Тобто 6-7 людей потрібно бути в мирному житті, щоб ми могли там виконувати бойові завдання. Все дуже просто. В принципі, все просто. Ти бачиш, ну як просто? Звичайно, що зараз складна ситуація, але якщо ми розберемо по пунктах і все поставимо правильно, то ми будемо на вірному шляху. От нам просто про це треба знати і розуміти, що не може бути іншої ситуації. Ми не можемо втомлюватись аж ніяк. Тобто, ну справді є таке, але нам треба робити, треба йти далі, і треба розуміти, що ми зараз саме той етап переживаємо, від якого залежить майбутнє України. Зараз не просто ми так говоримо, це ж не пусті слова. Це справді майбутнє нашої держави, нашого народу, наших дітей, взагалі, так. Того, що є. Згоден. Я тобі дуже дякую, Денисе, що ти прийшов. Бажаю тобі міцного здоров'я, щоб ти виправив ситуацію, поправився, щоб все було добре, щоб був здоровий, цілий, неушкоджений, і щоб ми обов'язково ще зустрілися і в ефірі, чи просто так, ось, і щоб все було добре і з тобою, і з твоєю родиною. Так і буде. Так і буде. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.